Володимир Панич 12 років пропрацював Коблевським сільським головою, а у грудні став головою об'єднаної сільської громади. Та попри такий досвід, все одно зізнається, що функціонування ОТГ залишається чимало питань. Відповіді на них сподівається отримати в ході навчального семінару. Ми познаємо багато того, що ми, можливо, щось не знаємо, можливо, розуміли не так, як нам сьогодні пояснюють. Тепер ми більш детальніше маємо можливість уже в законодавчому полі працювати і бачити нашу вже дальнішу перспективу по оформленню наших територіальних громад. Під час семінару з новообраними головами ОТГ спілкувалися фахівці з децентралізації, керівники профільних департаментів та відділів обласної держадміністрації. Долучився до обговорення і губернатор. Олексій Савченко зауважив, що у громад наразі з'явилася можливість утримати те, про що раніше не доводилося і говорити, зокрема і у фінансовому плані. Але говорячи про податок на землю, акцентував, що це головний фактор наповнення бюджету розвитку. Ми створили комісію сьогодні, я підписав розпорядження. Зараз ми відпрацьовуємо зі службою, яка відповідає за земельні ресурси наші, по нашому новому кадастровому плану. Долучаємо до цього питання податківців. Ми підемо по всіх громадах і будемо всіх запитувати. Я не хочу, щоб будь-яка людина, яка сьогодні присутня в цьому залі, стала зручником будь-якої схеми. Попередив губернатор і тих голів, які занизили показники бюджетів своїх громад. Це не дає можливості побачити динаміку розвитку Миколаївщини. Я знаю, навіщо це робиться. Але давайте ми зробимо таким чином, щоб, якщо у нас є показники, якщо ми можемо зробити, давайте будемо робити більше. Не показувати, скільки ми можемо, а зробимо стільки, скільки запотрібно. Підсумовуючи свою промову, Олексій Савченко порадив головам ОТГ більше спілкуватися з громадами. Марина Михайловська, Руслан Чернялис, МСН.